Поки що все йде відповідно до планів. Тобто, як і планується, на 10% буде підвищено з 1 грудня мінімальна пенсія, мінімальна зарплата, ніяких поки що проблем немає. Можуть бути питання по дохідній частині бюджету. Вони очевидні, тому що приватизація не відбулася. І, а якому недоборі зараз подоходом йде річ? Бюджет 2016 року закладено 17,1 мільярд гривень на приватизацію, вона виконана на 70 мільйонів. Тобто, це проблема, яка у нас є. І, власне, перекидки, які здійснює постійно бюджетний комітет за погодженням з уряду і наслідують, що ми тут. А як удається перекривати диру від тих грошей, які були заложені по спецконфіскації, яка так і не заработала? Закон не прийнятий. Поки що ми справляємося.